Шановні школяри, майбутні абітурієнти, їхні батьки та родичі. Я професор кафедри комп'ютерно-інтегрованих технологій автоматизації та мехатроніки. Звертаю вашу увагу на спеціальність 151 автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології, коротко АКІТ. Бо саме ця спеціальність надає можливості забезпечити майбутнє сучасної молоді. Дійсно, спеціальність АКІТ дозволяє займати високооплачувані посади на сучасних високотехнологічних малих та великих підприємствах, таких як Siemens, LG, GlobalLogic, Philip Morris, Hartron, Owen, а також працювати програмістами та менеджерами вищої ланки в IT-компаніях. Чому я рекомендую вивчати спеціальність АКІТ саме в Харківському національному університеті радіоелектроніки? Тому що навчання саме в цьому університеті надає можливість випускникам, мати працевлаштування в різних галузях, тоді як в інших університетах спеціальність АКІТ вивчається для щодо окремих галузей індустрії, таких як літакобудування, металургія, машинобудування. В той же час у нас на кафедрі вивчається питання щодо автоматизації систем різного призначення, в тому числі систем життєзабезпечення, систем охорони, банківської справи. А також енергозабезпечення, альтернативної енергетики, газовидобуту та газотранспорту. Кількість бюджетних місць на спеціальність АКІТ в нашому університеті більше 100. Запрошуємо вас навчатись за спеціальністю АКІТ на кафедрі комп'ютерно-інтегрованих технологій автоматизації та мехатроніки в Харківському національному університеті радіоелектроніки, бо АКІТ – це спеціальність сьогодення та майбутнього.